Генеральна прокуратура відкликала підозру Івану Бубенчику та заявила про необхідність її заміни. Також ГПУ відмовилася від свого попереднього клопотання щодо тримання активіста під вартою. Я, старший прокурор, вивчивши матеріали кримінального провадження, прийшла до висновку, що кваліфікація дій Бубенчика, яка була зазначена в попередній підозрі, є достатньо спірною і недостатньо обґрунтованою для того, щоб ставити питання про висунення особі таких тяжких звинувачень. Суддя клопотання прокуратури задовольнив. До кінця четверга йому мають вручити нову підозру. Надалі розраховуйте на мене, якщо треба буде від мене ще захист, я все то зроблю, тому що я є захисником України і буду захищати свій народ. Незважаючи на те, щоб там хтось хотів придумати чи звинуватити мене в тому, то неможливо звинувачувати захисника свого народу в чомусь.